Трирічна Марійка – сонячна дитина. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, вона обожнює малювати. Сьогодні дівчинка зобразила рибок. Тато Марійки каже, що саме малювання допомагає таким дітям розвивати необхідні життєві навички. Діткам, я думаю, все-таки, знаєте, вони нас маленькі, їм подобається спілкуватися і розвиватися, щось робити. От, вони, наші діти нічим не відрізняються від, ну, від звичайних здорових, тому вони мають жити теж якось повноцінним своїм життям, своїм дитинством. Хочемо також так само, щоб дитинка знала це, була там, чимось займатися, що їй подобається, що нам щось не виходить, ми будемо їм допомагати. У конкурсі «Суспільне телебачення очима дітей» взяла участь малеча різного віку, яка перебуває на лікуванні та реабілітації у Хмельницькій міській дитячій лікарні. У яскравих малюнках дітвора зобразила те, чим вона цікавиться та що хотіла б бачити по телевізору. Наші дітки разом зі своїми батьками намалювали світ, в якому вони живуть. Саме малюнок, олівці, акварелі дали можливість розкрити внутрішній світ дитини, бачення сьогодення. Кожен малюнок – це бачення навколишнього світу очима дітей. Тому кожен із них намалював те, що він, що найближче йому – це і його сім'я, його заняття в центрі реабілітації, тому що там є малюночки із центром, любимі мультики. Тобто це дитинство, одним словом. Переможців у конкурсі не було. Всі дітлахи отримали у подарунок м'які іграшки та яскраві розмальовки. Дітки із ДЦП, із особливостями фізичного розвитку почали малювати, відтворювати на папері, яким вони бачать суспільне. Тобто суспільне – це те телебачення, яке має зацікавити наших людей, глядачів. Не ми маємо диктувати контент каналу, а маленькі подоляни, маленькі діти, які мріють, які би хотіли бачити на екранах мультфільми, можливо, подорожі, інші країни. І це те, що ми маємо втілювати в життя. Саме суспільне телебачення покликане об'єктивно висвітлювати сьогодення та привертати увагу до найболючіших питань. І, зокрема, висвітлювати недитячі проблеми наших дітей. Анна Оникієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.